Я працювала з дуже різними типами облич, тож розумію, універсальних схем у макіяжі не існує. Однак, сьогодні хочу надати вам 20 порад, які допоможуть зробити макіяж більш охайним і, знаєте, таким, що не буде виглядати брудно саме у реальному житті. Тому що фарбуватися на камеру десь в інтернеті – це одне, а мати макіяж як другу шкіру у реальному житті – це зовсім інше. Привіт! Я Тоня, візажистка з Нью-Йорка, і сьогодні я хочу поділитися з вами тими знаннями, які ви не зустрінете на безкоштовних курсах. Тож, якщо вам це цікаво, то продовжуйте дивитись. Но я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, почати я хочу з поради, яка, знаєте, така ніби банальна, але чомусь нею часто нехтують. І це зволожені губи. Ми вже звикли до того, що шкіра має бути підготовленою, але губи мають бути підготовленими теж, незалежно які текстури ви далі будете наносити. Тому я завжди рекомендую спочатку наносити бальзам, а потім вже всю решту макіяжа. І поки ви будете робити макіяж обличчя, ваші губи підготуються до макіяжу губ. До другої ж поради я якось, знаєте, дійшла сама, але потім бачила, що дуже багато, знаєте, таких передових візажистів працюють так теж. І я зараз говорю про те, як правильно наносити тональну основу пензликом чи спонжем. Особисто я рекомендувала би вам рівномірно набирати тональну основу на пензлик, розподіляти її від центру обличчя до периферії, тому що тут основна наша зона, яку треба перекрити, і потім брати вже в руки спонж і в тих ділянках, де нам здається перекриття занадто важким, або де тон ліг якось не так красиво, як нам би хотілося, вже спонжем покращувати. І таким чином ваш макіяж буде доволі легким, тон буде сидіти доволі природньо, але при цьому перекривати усе, що вам потрібно. Ну, звичайно, з умов, що тональна основа у вас хоча б середнього перекриття. У мене, до речі, вже виходили відео з підбіркою тональних, які підійдуть усім, тож ознайомтесь з цим відео після перегляду цього. А я тим часом переходжу до третього пункту. І тут я хочу вам порадити не наносити продукти прямо ось так, безпосередньо з упаковки. Я знаю, що вам блогери часто люблять показати, де вони беруть і контурують себе ось так. Насправді шанс є, що ви поставите таким чином пляму, або щось не зможете розтушувати, або нанесете занадто багато продукту, він дуже великий, якщо ви з косметикою, знаєте, так трошечки обережні і не до кінця розумієте, як з нею працювати. Замість цього візьміть свій продукт, нанесіть його на руку, тепло вашого тіла підтопить його, і продукт стане більш пластичним. Ну, а кількість, яку ви зможете набрати на пензлик, вже буде достатньо для того, щоб створити ефект тіні, але при цьому не перенавантажити і не нанести занадто багато продукту. Ну, і з цього пункту ми поступово переходимо наступний, і тут я вам пораджу використовувати саме бронзер замість скульптора. Адже саме теплі або хоча б ось такі перехідні між теплим і холодним відтінки додають відпочившого вигляду вашому обличчю. Натомість більш сірі, вони, знаєте, так трошечки завалюють обличчя, трошечки роблять його більш втомленим. І, наприклад, якщо є вже певні ознаки старішання, то я б не рекомендувала скульптор використовувати взагалі. І так, звідси в нас виходить іще один пункт, а саме наносити спочатку корекцію обличчя, а потім консилер. Таким чином ваш макіяж буде більш чистим і більш доглянутим, вам буде набагато складніше його зіпсувати, тому що ви консилером зможете підчистити все, що ви там не дуже добре зробили бронзером. Рум'яна ж ми наносимо одночасно на декілька зон. А саме на щічки, можна трошечки на чоло, на носик і на підборіддя. Тому що коли у вас виступає рум'янець, він природньо з'являється на декількох ділянках. І якщо ви, наприклад, наносите лише на щічки і абсолютно ігноруєте інші ділянки
Це виглядає, неприродньо, логічно. Те саме в нас стосується і хайлайтеру. Природні бліки в нас не можуть бути, наприклад, лише на вилицях. Вони ще в нас знаходяться ось тут, От зараз світло класно підсвічує і показує, де саме. На кончику носика, на спинці носика, також може бути трошечки на підборідді, але все це треба враховувати по вашим рисам обличчя. Деякі з ділянки, можливо, треба ігнорувати для того, щоб їх візуально не збільшити, якщо вам не хочеться їх підсвічувати. І навпаки, так само і з контуром десь переховувати і коригувати. І на цьому етапі ми переходимо до пудри. І що стосується пудри, то я б не радила вам пудрити зону під очима до того, як ви зробите макіяж очей. Це теж такий важливий пункт для чистоти вашого макіяжу. Тому що, наприклад, якщо у вас там дрогне рука або щось посипеться, ви завжди за допомогою пензлика, яким наносили консилер, легко зможете підчистити зону під очима. А от якщо вона вже була запудрена, зробити це буде набагато складніше. До речі, саме на цьому моменті, якщо ви вже почули щось нове, то вам вартує підписатись на цей канал, тому що дівчатка часто в коментарях до моїх туторіалів пишуть, що я даю дуже багато інформації, яку не дають інші візажисти. Тому, якщо вам це цікаво, то прошу вас долучитися до нашої спільноти. А ми тим часом переходимо до наступного пункту. І якщо так сталося, що ви нанесли забагато сухих продуктів, найкращий спосіб зробити обличчя більш живим – це скористатись фіксуючим спреєм. Але це має бути не фіксуючий спрей по типу L'Oreal червоного, який просто як лак для волосся. Це має бути щось по типу Fix Plus. Це спреї, які не фіксують ваш макіяж намертво, а навпаки об'єднують шари між собою. І після того, як ви скористуєтесь цим спреєм, макіяж обличчя буде виглядати більш цілісно і більш природньо. А ми переходимо до макіяжу очей і зупиняємось на оформленні брів. Дуже часто я чую, що дівчата скаржаться на гелі, мов вони збираються у плівку, вони там стають білими, щось підкреслюють, і насправді гелі можуть таке робити. Проте, ще одна причина, чому ваш гель себе так веде, це тон, який залишився у вас в правах. Тому берете ватну паличку, прибираєте увесь тон, що є в ваших брівках, і лише потім вкладаєте їх. І наступний дуже важливий пункт, але який чомусь здебільшого всі ігнорують. Це добре наточений олівчик. Чим краще наточений ваш олівець для очей, тим легше і красивіше у вас буде виходити макіяж. Пам'ятайте про це. І жоден макіяж не обійдеться без олівчика з однієї простої причини. Якщо ви робите макіяж очей яскравим, а я маю на увазі все, що виходить за рамки просто нафарбувати вії, то ваша міжвійка має бути обов'язково заповненою. Я знаю, що це неприємно. Я знаю, що ніхто цього не любить, повірте, візажисти це не люблять так само сильно, як і клієнти. Проте, якщо ваша міжвійка не буде заповнена, макіяж завжди буде здаватися брудним, недопрацьованим, недостатньо красивим. І якщо таке трапилось, що ваша рука трошечки дрогнула і ви промалювали слизову замість міжвійки, і тепер у вас верхня слизова відбувається на нижній слизовій, то берете ватну паличку і протираєте, але протираєте обидві слизові, і верхню, і нижню, тому що часто дівчата просто витирають нижній, але з верхньою все продовжить відбуватись. Треба прибрати продукт і там, і там. Однак, якщо ви навпаки хочете оформити вашу слизову, то робите рівно те саме. Перед тим, як заповнювати повністю вашу слизову, протираєте і верхню, і нижню слизову ватною паличкою, і лише потім заповнюєте. Інакше продукт просто буде скочуватись і гірше чіплятися. Треба прибрати зі слизової все, що там є. А ми переходимо до пункту, який я сама ніколи не пропускаю, так само, як і міжвійку, і якому вчу дівчат на особистих навчаннях, і вам завжди тут кажу, і це якась кремова підложка на очі.
Я топлю за те, що не треба ніколи собі, ускладнювати життя. Якщо ви можете зробити макіяж швидше, якісніше і більш довготривалим, то чому нехтувати? Навіщо ускладнювати собі життя і возитися з тінями, які можуть заліпати, погано тушуватись і так далі, якщо все це можна спростити просто хорошою підложкою, на яку потім сухі тіні будуть лягати краще, і яка так само забезпечить стійкість вашому макіяжу, і таким чином він у вас буде носитися довше. І наступні декілька порад стосуються саме сухих тіней, а якщо бути конкретніше, того, як правильно їх набирати і як правильно наносити. І перше, що я вам хочу сказати, ніколи не робіть так, як роблять блогери. Коли ви ось так набираєте тіні, подивіться, наскільки вони пилять і наскільки пилючно вони набираються, а значить, все це буде у вас під очима. Натомість аплікативними рухами обережно наберіть на пензлик необхідну кількість продукту. Акцентую вашу увагу, це наступний важливий пункт, який я хочу вам порадити. Набирайте стільки продукту, скільки потрібно. Не набирайте занадто багато, тому що всі залишки будуть у вас під очима. І коли ви набрали достатню кількість, обов'язково візьміть і впрацюйте в пензлик усі надлишки вашого продукту. Таким чином, ваша тушовка буде чистішою. Ну а ми переходимо до наступного пункту, а саме, що робити, якщо макіяж очей не пасує. І в будь-якому макіяжі очей, якщо ви невдало підібрали колір тіней, можна трошечки покращити ситуацію тим, що набрати той колір, який пасує саме вашому кольоротипу. Що я маю на увазі? Якщо ви тепленька і вирішили зробити якийсь трошечки більш холодний макіяж очей, то обов'язково візьміть той перехідний транзитний колір, який буде входити в вашу шкіру, який пасує саме вам. Тобто якийсь більш теплий коричневий, або якийсь персиковий, або ще якийсь, який буде гармонійно виходити з вашого попереднього, але повільно входити в шкіру. Пам'ятайте, ваша складка має личити вам, а от вже на рухомій повіці можна і поекспериментувати. Ну а ми тим часом переходимо до наступного і водночас ніби неочевидного пункту, але який здатен покращити ваш макіяж очей, вашу корекцію обличчя, взагалі будь-що, а саме тушовка світловідбиваючими пудрами. Якщо ви візьмете щось по типу ось таких пудр і пройдетесь по кордонам вашої тушовки, то за рахунок світловідбиваючих часточок тушовка стане м'якше. Більше того, навіть якщо ви зробили ваш макіяж занадто яскравим і ви скористуєтесь такою пудрою, ви зможете його трошечки пом'якшити і зробити менш інтенсивним. Те саме стосується і вашої корекції. Якщо вам здається, що корекція десь вийшла не ідеальною, просто пройдіться по її кордоном ось такою пудрою. Але водночас пам'ятайте, що така пудра здатна підкреслювати текстуру шкіри, тож враховуйте це. Я спеціально не розтушовувала до кінця, аби вам наглядно було видно. Просто подивіться, наскільки тут тушовка більш плавна, ніж ось тут. Тому користуйтесь, це дійсно робоча схема. Ну і коли макіяж очей повністю завершено, хочу повернутися до того, що я все ще не припудрювала зону під очима, і якби в мене були якісь осипання від тіней або осипання від туші, я зараз би взяла пензлик, яким наносила консилер, і от самими залишками, ледь торкаючимися рухами, ніби як ластиком, пройшлась би і все це прибрала. І лише потім скористувалась пудрою. Ну і завершуємо весь цей образ, звісно, макіяжем губ. Для початку треба прибрати той бальзам, який весь цей час нам їх зволожував. А далі, якщо ваша мета подовжити макіяж губ, то я рекомендую пройтися по ним пудрою до того, як ви нанесете продукт. Після того, як ви нанесете, зняти надлишки, ще раз промокнути, ще раз нанести. Таким чином ви знімете все, що вам було не потрібно, і допоможе подовжити стійкість макіяжу. Тож, ось такий, як друга шкіра макіяж виходить, якщо ви будете дотримуватись усіх цих технік.
Ну і напишіть в коментарях, яка з них для вас була новою, що вас найбільше вразило, і взагалі як такий формат. Тому що прямо зараз, в процесі зйомки цього відео, до мене дійшло, що можна записати цілий цикл, як от, наприклад, все, що вам треба знати про контурінг обличчя. Тому що я часто бачу у дівчат одні ті самі помилки, які вони повторюють від блогерів. І я буду рада вам показати, як робити це правильно. Тому обов'язково напишіть в коментарях, наскільки вам подобається цей формат і які поради були дійсно цінними. Ну а я з вами не прощаюсь, побачимось в наступних відео. І па-па!